Цьогоріч лідерами рейтингу муніципальної прозорості стали одразу два міста. Крім них, до першої п'ятірки потрапили Тернопіль, Маріуполь і Вінниця. Ось кадри вручення нагороди. Рейтинг враховував 14 різних індикаторів. Тобто це перше, це інвестиційні прозорості. Наступне – це є комунальне майно, житлова політика, земельні ділянки та будівництво, це доступ та участь громадян в прийнятті рішень міської ради і так далі. Проводили його впродовж кількох місяців дослідження. І за результатами ми маємо сьогодні такий показник, що Тернопіль став третім в Україні серед 100 найбільших міст. А також, якщо брати серед обласних центрів, то ми є першими. Директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак розповів, що така нагорода означає для Тернополя. У першу чергу, це, звичайно, іміджева річ. Тобто це сигнал до того, що серед 100 міст України Тернопіль входить в трійку найкращих. Це сигнал для людей, тобто, які, можливо, задумуються над тим, де проживати. Тобто це показує, що Тернопіль – хороше місце для життя. Ми посіли досить, я дивлюся по рейтингу, досить непогані показники по економічному розвитку. Це також сигнал для бізнесу, для потенційного інвестора, який розглядає можливість там започаткування чи відкриття нових бізнесів. Тобто це показує, що Тернопіль готовий до того, щоб готовий прийняти інвестора і сприяти його діяльності на території міста. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що думають із цього приводу. Тернопіль розвивається, це, звісно, дуже добре, але для того, щоб не піднімати голову високо вперед, обов'язково треба бачити свої помилки і треба над ними працювати. Вони є. Звісно, це добре, інфраструктура розвивається, кажуть, змінюється місто, там фонтани, парки, але все-таки думаю, що працювати над чим є ще. Населення стало більше, більше стало новобудов, все дуже добре, але хотілося більше культури. Рейтинг «Прозорі міста» – це програма руху Transparency International Україна, розповіла директорка руху Анастасія Мазурок. За її словами, експерти щорічно аналізують відкритість міських рад за показниками у 14 сферах. Оцінює міста України за 86 індикаторами у 14 різних сферах, таких як, наприклад, інвестиційна прозорість, бюджетна сфера, доступ громадян до роботи в органі місцевого самоврядування, комунальне майно та комунальні підприємства, освіта, соціальні послуги, житлова сфера та інші. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.